7.15 на СТВ «Час новин». Без загиблих та поранених. Так минула доба для українських захисників на Донбасі. У штабі операції зафіксували 19 провокацій. Під вогонь російсько-окупаційних військ потрапили оборонці 9 населених пунктів. Епіцентр протистояння – Маріупольський напрямок. Тут найманці накривали наших бійців стрілецьким вогнем та мінометним дощем. На цьому ж відрізку фронту супротивник задіяв бойові машини піхоти та гранатомети різних модифікацій. Водночас армійці на фронті жваво обговорюють можливість розведення військ. Переконані, після відведення ворог активніше стрілятиме з важкої артилерії. Вони нас дістануть з артилерії. Артилерія далеко доставана. Да, можуть не достати на стрілецької зброї. Артилерія спокійно зможе краще працювати, тому що відстані збільшаться. Американський конгрес підтримав виділення грошей на військову допомогу Україні. Напередодні надання 250 мільйонів доларів підтримала Палата представників. Наступного тижня питання розглядатиме Сенат. Надходження коштів планують спочатку наступного фінансового року, який у Штатах починається вже 1 жовтня. Нагадаю, американський президент Дональд Трамп доручив своїй адміністрації переглянути програму військової допомоги Україні. У Пентагоні вважають, що її варто продовжити. Український уряд сьогодні презентує депутатам державний кошторис на наступний рік. Про основні показники фінансового документа доповідатиме міністр фінансів Оксана Маркарова. Проект бюджету на 2020 рік народні обранці отримали на початку тижня. Наступного року держава планує заробити 1,79 мільярда гривень, а витратити на 100 мільярдів більше. Дефіцит бюджету лише 2% ВВП. Цього ж року нам доведеться віддати понад 438 мільярдів боргів. Втім, уряд обіцяє збільшити мінімальну зарплату на 500 гривень. На оборонку країна витратить понад 245 мільярдів гривень, на освіту – 136, а на охорону здоров'я – 108 мільярдів гривень. На ремонт доріг закладено 74 мільярди гривень, курс долара – 28,20. У Луцьку буквально годину тому вдалося загасити масштабну пожежу. Вночі загорівся військовий шпиталь, полум'я охопило дах. Щоб вгамувати вогонь, на допомогу приїхали рятувальники з інших міст. За попередніми даними, серед пацієнтів постраждалих немає, їх встигли евакуювати зі шпиталю до міської лікарні Луцька. Скільки людей перебувало в приміщенні на момент займання, поки невідомо. Ми з'ясовуємо всі обставини пожежі. За даними ДСНС, у гасінні вогню брали участь понад 7 бригад рятувальників. На Полтавщині затримали Самвела Донецького, який ще з 90-х років керував кримінальним угрупованням Донецькій області, а згодом поширив свій вплив на Запоріжжя та Полтавщину. Уродженця Грузії Геннадія Агаджаняна, відомого як Самвел Донецький, та його трьох посібників взяли під час перемовин. Чоловіки мали з собою наркотики і зброю, містом пересувалися на елітних автівках. Їх звинувачують у рекеті, викраденні людей, торгівлі зброєю, фізичних розправах та замовних вбивствах на території України та за її межами. Агаджанян перебував у розшуку Інтерполу за умисне вбивство у Вірменії. До суду подано клопотання про взяття затриманих під варту без права внесення застав. Нову військову операцію розпочала в Ємені Саудівська Аравія та очолювана нею коаліція. Вона спрямована проти об'єктів повстанців-хоситів, які взяли на себе відповідальність за атаку дронів на саудівські нафтові заводи. Цивільних попередили і закликали не наближатися до цілей, по яких б'є арабська коаліція. Інформації про постраждалих наразі немає. Засновник Фейсбуку Марк Цукерберг напередодні відвідав Капітолій. Конгресмени запросили його, щоб обговорити регулювання інтернету заради захисту персональних даних користувачів. Також стало відомо, що Цукерберга прийняв у Білому домі президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Цю зустріч не анонсували, подробиць переговорів не повідомляють. Головному інженеру трагічно відомого одеського готелю «Токіо Стар» вручили підозру. Чоловік, що з 2009 року відповідав за пожежну безпеку у приміщенні та керував електриками, на думку слідства, не виконував своїх професійних обов'язків. Внаслідок чого в ніч проти 17 серпня у номерах готелю через пожежу загинуло 9 людей. Якщо провину інженера доведуть, йому загрожує до 5 років тюрми. «Токіо Стар» вже закривали у 2012 році. Саме за порушення пожежної безпеки згодом готель відновив роботу через зміну суб'єктів господарювання. Американський штат Техас затопило. Причиною стали триденні зливи. Їх приніс із собою тропічний шторм Імельда. У районі Г'юстона дороги і вулиці населених міст перетворилися на річки. З однієї із лікарень, яку залило особливо сильно, евакуювало людей. Місцеві жителі через негоду не виходять на вулицю без потреби. Синоптики прогнозують в регіоні нові опади.